Земля обетованна. Чотири окупованих регіони України стали для деяких росіян справжньою золотою жилою. Наприклад, Луганську область та Маріуполь віддали на розграбування кадирівцям. Також на Маріуполі неабияк наживається заступник Шойгу Тимур Іванов. Він у Міністерстві оборони РФ відповідає за будівництво. І, відповідно, саме його призначили головним по відкатам, відновленню зруйнованого міста. Приклад Іванова дуже показовий. У Росії, щоб щось заробити, треба для початку присмоктатись до державної машини. Якщо ти просто бізнесмен, тобі нічого не світить. Інша справа, якщо ти чиновник. І нове журналістське розслідування про заробіток російських посадовців на окупованих українських територіях чудово це ілюструє. За російським законодавством ніяких конкурсів тут не проводять. Замовлення просто отримує той, хто треба. Підради відходять фірмам, тісно пов'язаними з Кремлем і особисто з Володимиром Путіним. Причому послуги і товари вони поставляють по цінам значно вищим за ринкові. Взяти хоча б харчування у школах на окупованих територіях Запорізької області. Контракти на поставку продуктів на 66 мільйонів рублів отримала новостворена фірма зрадника Сергія Золотарьова. Раніше він був депутатом Мелітопольської міської ради від ОПЗЖ, а тепер він секретар регіонального відділення «Єдиної Росії» і заступник окупаційної адміністрації Мелітополя. Взагалі-то за російським же законодавством бізнес і роботу на державній посаді не можна поєднувати. Але у РФ такі дрібниці мало кого хвилюють. А Золотарьов до всього ще й продукти поставляє втридорого. Наприклад, у звичайному російському супермаркеті банани коштують 105 рублів за кілограм. За держконтрактом Золотарьов продає їх школам по 150 рублів. Взагалі, ціни на харчі на окупованих територіях – окрема справа. Щойно їх приєднали до Росії, з цінниками у магазинах трапилось щось страшне. Це, наприклад, Донецьк. Ось ці самі колбаси за 2000, майже 3. А я не можу. Колбаски 1300, 1500, 1600. Не хочете, ні? Я, якщо чесно, немножечко о цен на воду. Потому что это что за цены? За пол-литра 87 рублей. За 5 литров 256. Здесь 201. А це вже Херсонська область, Арабатська стрілка. Шале. Дышать нечем. На початку червня ЗСУ вдарили по Арабатській стрілці. Колаборант Сальдо заявив, що ракети прилетіли у дитячий табір Дніпряни, якого не існує у природі. Натомість був пансіонат «Експрес», де, за словами місцевих жителів, проживали окупанти. Не знаємо, що там з уявним табором Дніпряни, але пансіонат «Експрес» окупанти вирішили відремонтувати. Це державному бюджету Росії обійдеться у 55 мільйонів рублів. Займається цим така собі фірма «Приазов'я Інвест». У неї, крім «Експресу», ще три держконтракти на 96 мільйонів рублів. Голова ради директорів цієї компанії Владислав Костенко – колишній головний федеральний інспектор у Тверській області і, за даними журналістів, спаринг-партнер Путіна по дзюдо. Перший заступник голови ради директорів – екс-віце-губернатор Кубані Михайло Курков. Управління організації знайшлося місце і для Анатолія Касаткіна, який раніше обіймав високу посаду у Росатомі. І нарешті вишенка на торті у цій компанії – Олена Зарембінська. Пару років тому вона очолювала відділ у Федеральній службі виконання покарань, який займався засудженими, яких не ув'язнили. Тоді вона, наприклад, пропонувала відправляти злочинців на примусові роботи до Арктики. Ну а що? Ситуація з корупцією на окупованих територіях просто вражаюча. Представники еліт крадуть, не ховаючись. Але треба зазначити, що ці напівбізнесмени, напівчиновники крадуть у самих росіян. І якщо простих жителів РФ влаштовує, що їхнє керівництво замість провести їм каналізацію набиває собі кишені, чому ми маємо їм заважати?